Почнемо, мабуть, ми з того, як взагалі зараз обстановка, як минула ніч, як проходить день, що зараз відбувається на вашому напрямку. Серед позитивів відзначу, що трохи спала інтенсивність обстрілів прифронтових громад, але дуже зросла інтенсивність саме на фронті. Є ділянки, де постійно відбуваються артилерійські дуелі між нашими побратимами і російськими окупантами. Є низка громад, де постійно йдуть бої за, низка ділянок, де постійно йдуть бої за ті чи інші позиції або опорні пункти. Є ряд позицій, які наші побратими відбили у росіян, але там ще треба закріпитися, зачистити, тому що при відступі окупанти залишають дуже багато так званих подарунків на цих позиціях, або ворог іноді діє підступно, скажімо так, кидаючи піхоту свою, тих же самих мобіків на ті чи інші позиції, наші їх звідти вибивають, а потім з флангів росіяни просто з авіації починають обстрілювати, а також накривають з важкої арти. Тому я ж кажу, що ворог діє підступно, хоча і відступає на певних позиціях, але треба, я ж кажу, що наші побратими діють дуже обережно, зважено, тому що можна будь-чого очікувати. Але і вибивають дуже багато росіян, у них багато поранених. Я вже вам казав про те, що вони для евакуації поранених залучають Мелітопольську і Бердянську спілку інвалідів для того, щоб їм шили евакуаційні ноші. Якщо по Бердянську там добровільно примусово, то по Мелітополю там більше добровільно ця організація пішла на співпрацю з ними. Тому що, і, зокрема, буквально, здається, місяць тому обласна рада позбавила голову Мелітопольської спілки інвалідів нагород за те, що вона колабораційну діяльність веде і допомагає, зокрема, російській армії. Я вам розповів, і, зокрема, виготовляють евакуаційні ноші для них. Ну і дуже багато втрат у росіян, тому що, зокрема, з тих перехоплень, що ми маємо можливість відслідковувати, вони зараз очікують поповнення, зокрема, осетинські підрозділи, які тут стоять на лінії зіткнення, а також росіяни очікують поповнення, яке зараз проходить підготовку на низці полігонів у Ростовській області. І потім вони, скоріш за все, цим сухопутним коридором з Ростова до Криму будуть їх заводити, завозити це поповнення на запорізький напрямок. Костянтине, от з того, що ви сказали, стосовно інтенсивності обстрілів, зокрема, таке враження складається, що вони зараз частину установок забирають з тих позицій, з яких вони обстрілювали цивільних, і перекидають ближче до лінії бойових саме дій, так? Я права, чи там якась інша причина? Ворог, ну, по-перше, частину установок знищують наші хлопці, в тому числі за рахунок західної техніки, але я, мабуть, уже в десятитисячний раз скажу, що західна техніка – це звичайне залізяче, без вправних рук наших побратимів. Вони аналізують ситуацію на фронті, вони враховують, вивчають свої помилки, аналізують, вони постійно проводять ротації, перекидання не лише й техніки, але й особового складу. Тому ситуація, вона динамічна і рухлива. І коли іноді я чую там виступи різних коментаторів, вони кажуть про просування, я би більше сказав, це пересування. Лінія фронту, вона постійно рухається. Тобто зараз говорити про якісь сталі події, так, чи про якусь таку ситуацію, коли щось вже йде стабільно, ми зарано ще? Стабільно йде тільки одне – знищуються російські окупанти і знищується їхня техніка. Буває, я ж кажу, на тих позиціях, де стоять наші свободівці, а я можу говорити лише про них, тому що ми це перевірили і знаємо на собі, буває таке, що деякі позиції переходять, як то кажуть, із рук в руки. Так, на фронті, звичайно, що таке буває. До речі, пане Костянтине, сьогодні було повідомлення про те, що тимчасово окупованому Бердянську відбулася бавовна, бо ви не знаєте, що там сталося?
Бавовна відбувається постійно на тимчасово окупованій території. Це пов'язано із знищенням військової інфраструктури, яку росіяни розмістили на тимчасово окупованій території. Єдине можу сказати, що з території Бердянського району вони періодично висувають оці установки С-300, з яких потім обстрілюють громади Запорізького району і обласний центр. Для того вони використовують ту інфраструктуру, яка є на території Бердянського району. Я, до речі, ще хотів сказати от такий факт, щоб ми просто розуміли, хто проти нас воює. Позавчора до російських окупантів заїжджали волонтери від Комуністичної партії Росії, а перед тим заїжджали волонтери від Єдиної Росії. Це зайве свідчення, чергове свідчення того, що в Росії нема ні хороших, ні поганих русських. Вони всі українофоби. Там немає ні влади, ні опозиції. Там всі ненавидять українців, всі працюють на окупаційну війну проти української армії. І проти української нації, української держави і українського народу. Так, ми розуміємо, що ми для них становимо, чомусь вони вважають, що ми для них становимо загрозою, вони намагаються нас усіх знищити. Щодо, до речі, також ГУР повідомляє, що якісь є рухи Росгвардії біля Запорізької атомної електростанції, зокрема, Гауляйтер, цей екс-нардеп, Балицький, а також Кирієнко, цей куратор Кремля, який зараз на тимчасово окупованих територіях, мають на меті збільшити російську присутність у Енергодарі на 4,5 тисячі рашистських військовослужбовців. Навіщо це можуть вони робити? Чи взагалі є зараз підстави, що вони можуть, я не знаю, чи готуватися до якоїсь оборони, що нам доведеться штурмувати якось цю ЗАЕС? Взагалі таке можливо? Ну, по-перше, те, що нам треба повернути контроль над ЗАЕС, це без сумнівів жодних. Ми ж маємо розуміти, що Росгвардія – це одна з її завдань, це якраз охорона атомних об'єктів. Це раз. По-друге, вони проводять контртерористичну, контрдиверсійну боротьбу, і там їхні підрозділи дуже давно стоять. І, зокрема, я просто нагадаю, що обстрілами енергодарської громади і в тому числі атомної станції ще на самому початку російського вторгнення керували якраз кадрові офіцери Росгвардії. Їм, до речі, здається... Росгвардія зараз заїжджає, а вони хочуть ще ці гауляйтери, ще 4,5 тисячі військовослужбовців у Енергодару сам привезти. Навіщо вони їм там можуть бути потрібні? Для власної безпеки. Тобто бояться зараз колаборанти за своє життя і за свої задні частини тіла? Ну, звісно, я ж кажу, що вони ж не дурні і не йолопи. Вони можуть все, що завгодно казати, але вони чудово усвідомлюють і бачать і ту бавовну, і запах, і замахи на колаборантів і російських стан, які відбуваються на тимчасово окупованій території. Ну і по-друге, я ж вам сказав, що одним із статутних завдань Росгвардії є якраз охорона атомних об'єктів. А Запорізька атомна електростанція, вона ж як є атомний об'єкт, тимчасово окупований російськими вояками.